цієї зими кожна друга сім'я в Україні буде отримувати субсидію. В органах соціального захисту підраховують середній дохід на особу, після чого визначають, скільки кожна конкретна сім'я може віддавати за комунальні послуги. Якщо цієї суми недостатньо, то різницю покриє субсидія. У кабінеті міністрів пояснюють, українці мають платити за комуналку в середньому 15% від свого доходу. При розрахунку допомоги субсидіанту нараховується обов'язковий платіж. Незалежно від того, скільки використано ресурсів, сім'ї щомісяця доведеться платити фіксовану суму.